Привіт, Україно! Ну що ж, нарешті з'явилося трошки часу, щоб хоч трохи показати нам страусів, вам точніше. Тому що, ну все, якось нагоди не було, та й розповідати особливо, якби немає нічого, що нового. Останній раз це, по-моєму, як Farmer.ua до нас заїжджав в гості Сергій з сім'єю. З моря, як поверталися. По-моєму, то ж останній раз, коли вони там і засвітилися у нього на каналі і у нас. А так не було нагоди. Ну, я ж кажу, і в основному, в принципі, показувати особливо нічого, якби нових якихось чудес вони не творять. А розповідати одне і те саме, якби, чи так, щоб було цікаво, це треба вміти. А ми не натуралісти, так би мовити, і не знаю, навіть дуже важко це зробити, щоб було цікаво кожне відео, одне й те саме, про страусів, в частності, але щоб це було цікаво. Ну добре, то таке. В частності, спостерігайте їх. Ви ж багато хто питав, де, що вони там, як з ними там справи. Все з ними нормально, живуть як живуть, ходять тут по колу як в обмеженій волі, якби, я не знаю, я б вже з ума зійшов, напевно, від такого монотонного життя. Загнали, вигнали, вигнали, загнали. І все на тому. А ну, отак от трошки вас. О, та не шипи, да, куди, прямо таки, да. Оце таке діло. Ну, сезон яйценоскості вже завершено. Вона не несе нічого зараз, самка наша оця. Будемо чекати вже наступного року. Там побачимо, що з того вийде. Ну, взагалом все нормально. Якби були якісь там, може, питання, ну, не хвороби, нічого, там, по харчуванню були питаннячка, ну, ми їх вирішили, якби, там, трошки переіначили дозування там по препаратах, ну, я маю на увазі там кальцій, оте все діло. А зараз, на сьогоднішній день, все нормально. Цей хлопчик з утра навіть танці знову чудив переді мною. Ну, як ото в минулих відео, хто дивився, як він ото падає і крила розправляє, починає свої шлюбні танці виконувати. Ну, зараз так, просто щось дивиться, незрозуміло. Ну, і не кидається. Агресії, в принципі, немає. Хоча є час від часу, буває агресію, дає там, заганяємо його вдвох-трьох, відволікаємо, щоб там перекрити прохід, відкрити прохід. А буває все нормально. Ну, тобто, такий настрій у нього змінливий, дуже, дуже мінливий. Ну, то таке діло, то все пусте. Ну що, давайте, щось покажіть цікавеньке, щоб було класно. Якусь цікавинку новеньку, ні? Не хочете? Ну, заходить, я до тебе не буду, бо ти такий. Зараз такий, потім такий. А потім вже я лежу на підлозі, а він мене буцає ногами. Так. Ну ось так ось. Я ж кажу, що в принципі все, слава Богу, добре. Тримати їх, якщо когось цікавить, взагалі тримати їх, ну, так от вдома, без кваліфікованих ветлікарів або харчування якось там нормального, то це реально тільки для душі, і це повністю буде лягати на ваш карман, на вашу кишеню. Тому що дохід з них, ну, це яйця. Ну, яйця, якби, на другий-третій рік, перший, і то там можуть бути проблеми з самкою, чи може не бути взагалі ось малих, ну, малишей, якщо ж брати на виріст дорослих, та взагалі дорого купувати. А маленьких, як брати, як ми брали 4 штук, по підсумку там получилося, що у нас осталося, зараз бачите, двоє. Одна нога перестала рости, інший чимось захворів, ну, не наче як запаленням легень. Ну, самі розумієте, ще й пощастило, що самка осталася і самець. Це дуже пощастило. Ну, тобто, це реально для душі, по приколу, тому що, якщо вам, припустимо, захочеться таку дивовижу у себе в дворі потримати. А чисто дохідна частина, навіть і не думайте. Навіть і не думайте. Екзотика, вона на те екзотика. Для нас поки що чисто так. Під вашу відповідальність, щоб ви навіть не сподівалися зразу там якісь супермільйони на них заробляти, на цих двох страусах, скажімо так. Навіть і не думайте. Навіть і не мрійте. Це реально на ваші плечі, як щоб було.
типу, якось так. Ну, ми, по суті, на це і не сподівалися, що ми там на них мільйони будемо заробляти. Воно так і вийшло, якби. Ну, яєць зато страусиних поїли. Якщо, звісно, посчитати їх собівартість, то там, да, дешевше було б купити. Ну, це таке. Один раз живемо, зато є. Так що, якось так. Ну, це так, відповідь для тих, хто дійсно може задається цим питанням. Бо частенько, якби в коментарях, а який дохід, а скільки вже заробили, та скільки заробили, ну що вони зароблять? От ти носиш їм сюди дер, там капусту ріжеш, люцерку, там таке все. От ти сюди носиш і носиш. Коли-неколи можеш яйце забрати, а можеш і не забрати, можуть вони його розбити. Ну от, скільки заробили, а ну порахуйте, давайте. В день скільки кілограмів дертюхи на них на двох уходить, плюс те, що необичної дертюхи, а там з кальціями, з усіма цими присадочками, щоб елементи, оці всі там м'ясокосна мука, рибна там, всі оці справи. От скільки ви заробите, а ну скажіть мені, мільйон чи два? На ловол 10,54 вистачить? Так що якось так. Ну все, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Все, що хотів, так обдумав в двох словах, я сказав. Все поки що нормально, тримаємо далі. А далі буде видно. Сподіваюся, що до весни все буде нормально. Ну, може, зимою там ще покажемо, якщо зима буде, звісно. Що там вони у нас, як вони по снігу ходять, не ходять. Ну, то таке, то буде вже в майбутньому. На цьому дякую за перегляд. Всі посилання на список відтворення на плейліст, так званий, з усіма відео по страусам, ви можете знайти в описі під даним відео. До побачення!